насправді це є суттєва проблема не тільки для поліції і людей, які є просто водіями наряду з тими водіями, які керують транспортними засобами на іноземних номерах. Люди ті, які останні розуміють свою практичну безнаказаність, тому що дійсно я підтримую працівника поліції, їх дуже важко знати, хто реально був за кермом, і тим паче, якщо він з місця пригоди зникає. Єдина можливість тільки через базу таможні, але це не факт, тому що там є різні схеми ввозу цих транспортних засобів. Кожна людина не обов'язково буде власником, хто віз. Тим паче вони не можуть бути власником, бо мають розтаможити. Це на рахунок знайти, хто є крайній. Що стосовно цих страхових виплат, це дуже таке цікаве питання, тому що практично, якщо людина є, от зараз про Uber, якщо... Я взагалі здивований, що такі організації з таким ім'ям допускають подібні транспортні засоби до управління особисто в таксі. Тому що, якщо звичайне таксі мало би бути сертифіковано, я вже мовчу про тих, що шашечки, які стоять біля більш активних місць і працюють неофіційно. Але тут питання слідуюче. Якщо в того людини був поліс автоцивілки звичайної, то гіпотетично, якщо той водій, який був за кермом, звернувся в свою компанію, де він є винуватцем, я звертаю увагу, не постраждалим, а винуватцем, то ця людина, відповідно до закону по автоцивілці, гіпотетично, якщо вона також звернула і заявила, що зафіксувала, що вона отримала травми, що вона понесла лікування, що вона має там лікарняний лист і так далі, в залежності від ситуації, то гіпотетично вона може отримати. Але я хочу зауважити, що дуже суттєво, я чому піднімав питання, дуже мало людей знають свої обов'язки стосовно автоцивілки. От було там питання на рахунок по Фейсбуку, що от страховики, от ви підніміть вартість там той, хто зробив ДТП. Я, колеги, і присутні, і всі, хто нас дивляться, я вам з певністю на 300% заявляю, що маючи зараз у місті десь близько 80 офіційних представництв страхових компаній, десь з них працює, і фактично проводить страхові виплати, десь близько, реально проводить страхові виплати. Я маю на увазі, що сталося ДТП і виплата сталася. Це близько десь 30. Всі інші, це, як правило, або це затягується по строкам і так далі. І тому людина, яка тут є в конкретній цій страховій компанії, є винуватцем ДТП, до неї має використати бути малус за рахунок того, що він зробив збиток, то йому нічого не заважає перейти, якщо ця людина шукає свої кошти. Тобто люди зараз всі рахують свої кошти, якщо є страховики, які реально виплачують, то вартість у них, як правило, вища, ніж у тих, хто стоять на кільцях і так далі. Я вже мовчу про липові поліси, які продаються з рук, про втрачені поліси, купа там до моторно-транспортного бюро звертаються. Тобто, ця проблема є суттєва, я до чого хотів звернутися, що поки немає загальної бази всіх страховиків, вона не відкрита, то страховики не можуть використовувати між собою, або деякі, будемо казати в лапках, спеціально використовуючи цю можливість, не використовуєте. Тобто є норма закону, але по ній працюють, як правило, десь відсотків так 20-30, всі інші працюють по ситуації. От як, наприклад, зараз дуже суттєво збільшилась частота страхових випадків, наприклад. Якщо раніше це десь до 1%, до 1,5%, то зараз частота сталася значно суттєва. І суми збитку значно суттєві. Зараз скажу, як капіталіст, представник капіталіста, насправді, з рахунок того, що є проблеми з транспортним покриттям, тобто дорожнім покриттям, є проблеми з фіксацією цих транспортних засобів, порушень, страховики виплачують більше. Тобто зараз, і за рахунок того, що збільшилась кількість, просто деякі компанії зараз будуть йти з ринку, і ми на певний час ми бачимо, що вже деякі компанії відсіюються. Ну, поки що це відсіюються ті, які одноденні. Тобто, з часом крупні компанії, які заходили сюди з інвестиціями, вони будуть виходити, тому що не може бути таке. Або буде підняття, суттєве підняття вартості. Тому що, якщо в нас в Миколаєві вартість середня 600 гривень за поліс для звичайної автоцивілки, то, наприклад, в Європі це 600 євро і вище. Тобто, воно не співставне з тими витратами, які компанії несуть.